Ігор, бачимо цибулю, на якій вже пройшло 80% вегетаційного періоду. Культура йде до завершення. Будь ласка, 2-3 поради актуальні на сьогоднішній день для до завершення сезону. Якщо казати про це поле, перше, що б я зробив, зараз лежить краплина ще стрічка, досить вологий ґрунт, внесення сульфату калію приблизно 100 кг за неділю. Потім через десь 7-10 днів внесення інгибітору росту, вроді фазора Іткіна, укатування, тому що листовий апарат дуже маленький, вона сама не ляже, та збирання. Такі дії можна використовувати для різного стану луку? Чи, ну, тобто ми на сьогоднішній день говоримо, що тут незадовільний стан культури, а якщо надземна маса буде набагато більш розвинена і лук почне вже лягати сам, да, чи можна такі дії використовувати? Використовуються ті ж самі дії, без прикатування, дозарювання лука, плюс збирання. Та й все. Дякую, Ігор, за поради. Дякую. Будь ласка.